Відлік пішов. На 27 березня 2016 року у Кривому Розі призначені позачергові вибори міського голови. А вже у травні можуть відбутись і у Новомосковську. Політологи б'ють на сполох. Верховна Рада керується не законом, а політикою. І прогнозують, боротьба за крісло криворізького мера буде запеклою. Тему продовжить Олена Мандалюк. Трохи менше 2 місяців лишилося до позачергових виборів міського голови у Кривому Розі. Пройдуть вони у 2 тури. Перше назначено на 27 березня. В обласному комітеті виборців України говорять, процедура волевиявлення майже не змінилася. За 50 днів до дня голосування починається виборчий процес. За 42 дні формуються відповідні територіальні виборчі комісії. Центральна виборча комісія формує Криворізьку міську виборчу комісію. Міська виборча комісія буде формувати 7 районних комісій в місті Кривий Ріг. За 15 днів будуть сформовані дільничі виборчі комісії, ну а процес висування кандидатів починається, як і раніше, не починається, я вибачаюся, закінчується за 24 дні до дня голосування. От тільки поки що ЦВК не опублікувала жодного рішення. Невідомі дати ані старту передвиборчої кампанії у Кривому Розі, ані створення виборчої комісії, ані дати реєстрації кандидатів. Рішення Верховної Ради про перевибори у Кривому Розі вже взялися оскаржувати народні депутати від опозиційного блоку. 25 обранців зібрали підписи під поданням до Конституційного суду. Просять слуг Феміди вирішити, чи є законною відповідна постанова Верховної Ради. Ми просимо, щоб этот вопрос був рассмотрен як неотложний, так як вибори назначені на 27 марта. Попри чергову судову тяганину, політичні експерти таки переконані – виборам бути. Щоправда, кажуть, великого вибору кандидатів на крісло мера криворізцям очікувати не варто. Ніяка політична партія за останні роки, за останнє время, у нього не було там сильного партактива. Відсутствували якісь яркі личності, які могли б виявити, стати яркими кандидатами проти Юрія Вілкова. На сьогоднішній день слід відмітити, що з большою перевесом, що, скоріше всього, єдиним кандидатом буде Семен Семенченко. Однозначно, він буде кандидатом від самопомощі. Стоїть ли він кандидатом єдиного від демократичних сил, це, звісно, большой вопрос. Тим часом політичний експерт Андрій Золотарьов взагалі вважає вибори в Кривому Розі неправомірними. Пояснює, Верховна Рада, ухваливши відповідний документ, порушила закон. Адже народні депутати не мають повноважень знімати з крісла мерів. Це виняткова виборча посада. Верховна Рада не має права назначати вибори. Вона вийшла за рамки своєї компетенції. Друге діло, то, що в угоду політичної цілесообразності пожертвували правом. І створили дуже опасний прецедент, коли тепер любого мера, любого народного депутата можна буде теж постфактум обнулити. Чекати подібних прецедентів довелося недовго – 3 лютого. У Верховній Раді зареєстровано законопроект про проведення позачергових виборів міського голови вже і у Новомосковську, попередньо на 29 травня 2016 року. Ініціаторами відповідного документа виступають 16 народних депутатів. Олена Мандалюк, Гаррі Вагнер. Деталі.